Давайте на цьому коментарі зупинимось, тому що це важливо. І давайте поглянемо на нашу професію художника. Якось, знаєте, чистим поглядом, чистим абсолютно. Давайте назвемо нас не художниками, а дантистами. І от уявіть собі, що є дантист, який просто ходить на роботу, отримує зарплатню. Нормально, він лікує в клініці в приватній або в державній. І він не думає про маркетинг, у нього немає другої професії, у нього є одна професія. Він дантист, він лікує зуби. А є такий дантист, який придумав собі бізнес, який придумав класну клініку, який придумав послугу, якої там, наприклад, нема, або її мало, або якось він хоче її вдосконалити. І йому цікаво про маркетинг, і йому цікаво про продажі, і йому цікаво про соціальну психологію. І він організовує бізнес, і він дантист-підприємець. І він все ще лікує, теж, він теж лікує своїх пацієнтів, але він також організовує цей бізнес і наймає інших дантистів. А є такий дантист, знаєте, публічна персона. От його запрошують на сніданок в 1+1, щоб він розповідав про проблеми зубів, він пише статті, він записує відео яскраві про стоматологію, і всім цікаво дивитися. Коротше кажучи, він яскрава особистість, і йому там платять за ці виходи, за ці статті, за ці відео і так далі. І він також на цьому заробляє. І всі вони дантисти. І всі вони лікують зуби. А є ще дантист-викладач, а є ще дантист-науковець. Розумієте? І те саме з художниками. І якщо ви себе не бачите в якійсь з цих ніж, ну, так ніхто ж не силує вас, щоб ви там були. Тому що можна і художникам нормально працювати на зарплатню. Тому ви собі зрозумієте, де ви хочете бути і що ви хочете робити. І це дуже важливо спланувати, і це дуже важливо якби відчути себе і зрозуміти, що я хочу і як я хочу прийти до цього. І все, а далі тільки йти, далі тільки шлях.